Вітаю, 13:30, час новин на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Аліна Ященко. В Покровському районі троє чоловіків травмувалися внаслідок вибуху невстановленого предмету. Жителі Гродівки натрапили на вибуховий пристрій під час збору гілля в лісосмузі. Наразі вони знаходяться в лікарні. Як повідомили в прес-службі поліції, відкрито кримінальне провадження. Встановлюються обставини події. На території ландшафтного парку «Слов'янський курорт» ведуться роботи з демонтажу недіючої теплотраси. На думку голови міськради, документів на то дочірнє підприємство немає, тому вчора депутати склали листа до прокуратури, аби ті перевірили діяльність підприємства. Тут клумба була, от ці кустарники, повністю, от це була повністю вона засажена, повністю. От осталось кусочки, видно, щоб повністю дорожку зробили. Километрами разрыты траншеи, изымаются трубы, причем все это делается без учета того, что это особо ценные земли заповедные, в общем-то варварским методом все и брошено. Мы сегодня же составим обращение в прокуратуру для того, чтобы проверили исполнение приписа, который давала у нас ландшафтный парк и экологическая служба городская еще в начале прошлого года с термином дії 3 месяца. Вот посмотрим, пусть дадут оценку. Директор підприємства Слав Курорт прокоментувати ситуацію пообіцяв сьогодні. Також сьогодні у Дружківці поховали 43-річного військовослужбовця Збройних сил України Євгена Фурсова. Він загинув 23 лютого від прямого попадання снаряду. Сталося це під час обстрілу бойовиками українських позицій у Маріупольському напрямку. Служив за контрактом з осені 2018 року. До цього працював на Дружківському машинобудівному заводі. У чоловіка лишилася 18-річна донька, дружина та батьки. У прифронтовому селі Гранітне на Донеччині в школі встановили нову систему очищення води. Старі фільтри у минулому році вийшли з ладу. У закладі навчається 160 учнів. Централізованого водопостачання в селі немає. Вода подається зі скважини. Проект з очищення питної води за понад 100 тисяч гривень реалізував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з благодійною організацією «Адра Україна» за фінансової підтримки уряду Німеччини. В Гранитнинской школе была система водоочистки, которая вышла из строя полгода назад, потому что эксплуатировали ее в течение 10 лет. Школа осталась без воды, мы поначалу привозили бутилированную подвозную воду, потом решили проблему глобально, установили новую систему обратного осмоса, заменили систему ультрафиолетовой очистки, ну и также поменяли фильтра. Качаются скважины и забиваются трубы, вода соленая, вода бывает плохая. А через очистку проходит, она проходит все испытания для санстанции и для детей. Дети с удовольствием ее пьют, варим на этой воде, и водичку бутылочки набирают себе. Ну, это очень хорошее дело. Даже приходят люди из села и просят набрать воды. Есть такие, что нет вообще источника воды. Також систему водоочищення за понад 130 тисяч гривень благодійники встановили і в дитячому садочку. Його відвідують 69 дошкільнят. Маріупольське подружжя робить із овочів напівфабрикати. Марія та Сергій Бубнови – одні з переможців конкурсу «Український донецький куркуль-2018». Тоді виграли півмільйонний грант з обласного та місцевого бюджетів. Додали ще 500 тисяч гривень власних грошей та купили обладнання для запуску лінії. Щоправда, зараз вона працює не на повну потужність. Подробиці розповість Інна Ливанська. Ось цю моркву маріупольське подружжя сьогодні переробляє для місцевого підприємця. До того, як овочі стануть напівфабрикатом, їх спочатку миють. Потім моркву чистять за допомогою механічного тертя в 3 етапи. Далі моркву конвеєром відправляють на шинкування в овочерізку, попередньо зрізав хвостики. Порізану моркву розкладають у мішки та запечатують. З нею подальшому замовник приготує моркву по-корейськи. Аналізували опит європейських стран, як розвивається та направлення в принципі в агробізнесі, в Європі. Поняли, що все-таки переробки у нас не вистачає
в Украине, ну и в регионе. Сейчас, конечно, эта линия еще не загружена. Для такой мощности, конечно, нужен совсем другой персонал. Уже порядка 15-20 человек нужно будет только персонала, только в той существующей линии, которая у нас сейчас имеется. Мы надеемся, что эта продукция все-таки будет востребована и населением, общепитами. В планах Сергія – переробляти до 5 тонн овочів на день. Поки що тут працевлаштовані 4 робітники. Подекуди вони опрацьовують майже тонну. Как на любой работе, естественно, есть и трудности, есть и где-то легко, где-то тяжело. Это на любом предприятии, на любой работе есть свои минусы и плюсы. Зараз донецькі куркулі співпрацюють з аграріями Херсонщини та, за словами Сергія, ведуть перемовини щодо створення кооперативів з аграріями Донбасу. Каким-то причинам овоч вирос не такой нестандартной формы, которые тогда фермеры, получается, оказываются в довольно сложной ситуации. Мы можем кооперироваться и совместно перерабатывать такого плана овощей. А их правило в любом урожае составляет от 20 до 60%. Ищем таких фермеров, чтобы заключить, создавать такие кооперативы. Когда производитель и человек, который выращивает, мы будем делать более товар с более добавленной стоимостью. Окрім моркви, тут переробляють капусту, картоплю, буряк тощо. 6 березня подружжя отримає брендовані вакуумні упаковки. В них продаватимуть напівфабрикати в міських супермаркетах. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на UA Донбас. Нагадаю, програму «Український донецький куркуль» розпочали у 2016 році підприємці малого та середнього бізнесу. На свій проект можуть отримати до 500 000 гривень. За час існування програми в Донецькій області фінансово підтримали більше 200 бізнес-ідей. На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Наступний випуск новин разом з Сергієм Окішевим дивіться о 17:00. До зустрічі!